Бути чи не бути – це шекспірівське запитання нині, як ніколи, стосується перспективи створення у Хмельницькому зоопарку. Про таку необхідність місяць тому заявили громадські активісти і подали відповідну електронну петицію до міської влади. У зверненні – прохання про виділення землі для майбутнього звіринця. Яким має бути новий зоопарк і де його потрібно розташувати, а також хто саме буде ним опікуватися, містяни поки роздумують. Тим часом в обласному центрі функціонують два зоокуточки – комунальний і приватний. Місцеві пам'ятають, комунальний зоокуток у парку імені Чекмана розпочався з сумної історії. Ведмедиця Аліса 18 років тому через смерть свого дресирувальника залишилася на призволяще. Але те в минулому. Тепер тут проживають аж три ведмеді, птахи кількох видів і ще декілька тварин. На їхнє утримання міська казна витрачає щомісяця 7-8 тисяч гривень. Якщо лебедів і качок годують зерном і хлібом, то кожному ведмедю на день потрібно до 14 кілограмів збалансованого раціону. А це м'ясо і риба, морква і буряк, фрукти, мед і навіть згущене молоко. Є три медведя, є лебеді, є качки, є голуби, є кози, є в'єтнамські свині. Тобто він такий більш це як дитячий зоокуточок. Для медведів закупаються продукти і овочі, і фрукти, і риба, і м'ясо. Вариться каші, все, що потрібно. Другий зоокуток у Хмельницькому зовсім молодий. Його організував дресирувальник у минулому Сергій Пальохін. Він розповідає, все розпочалося із трьох тварин. Я працював в цирку з львом, і по сімейним обставинам залишився вдома. І от поселився лев тут, вірніше, вдома спочатку жив. Ну і коли мені пропонували львицю, теж з нею були там проблеми. Я ее забрал, и в прошлом году я решал вопрос, чтобы это было в городе у нас. Ну, не получилось, прошлая власть, неинтересно было, не получилось. То вот человек-бизнесмен построил здесь вольер, и вот здесь оселились львы. До этого года здесь они жили себе, вот, существовали, я их здесь содержал. В этом году у них четверо львят родилось. Ну и вот люди услышали, узнали, и вот поднялся вот такой. Ну, дома у меня еще были вот что, кенгуру и... Так, то же саме мені якби подарили єнота, але він був сильно травмований з ранками, бо там предыдущі хазяїва не вміли обращатися з ним. Тот. І от з цих якби трьох животних і почалось розвиватися в такий якби частний от мій якби зоокуточок. Люди почали приходити, інтересно, і просять, спрашують, щоб ще якісь животні. Ну от я звернувся по друзям, своїм знайомим, щоб допомогли з цікавими, красивими животними. Ну, от і почали мені допомагати. От лисичок дали, дали інотовідних собачок, от медведя так само, з цирка, у чоловіка там теж якісь проблеми стали, він не мог вже далі працювати, от як би віддав медведя мені на содержання. От шотландська міні-лошадь. Місцеві захисники тварин переконані, зоопарк у Хмельницькому має бути і створити його досить нескладно. Щоправда, спочатку бажано вивчити досвід інших регіонів. Є в Вінниці, є там, по-моєму, Миколаїв, Ровно. Чому у нас не може бути зоопарку? Наприклад, я за зоопарк, щоб можна було завести дитину десь там, показати якихось верблюдів і тому подібне. На нашу організацію дуже часто звертаються мешканці Хмельницького, мешканці сіл з проханням забрати ту чи іншу дику тварину. А як ви розумієте, дику тварину нам забрати немає куди. Ми не можемо її забрати ні у притулок для бездомних собак, ні на якусь приватну територію, тому що це повинні бути відповідні умови. Для прикладу, мої рідні були близько Львова, там, здається, 60 кілометрів, є приватний зоопарк. Дуже в гарному стані, дуже гарні вольєри і дуже залишилися вони довольні. У самому Львові комунального зоопарка немає. У Києві є зоопарк, більш-менш на непоганому рівні, але це для мене, як для приїжджої людини. Я приїхала, подивилася, мені сподобалося. Самі ж київляні, вони бачать, багато там є проблем і неналежне харчування, дуже, ну, часто пишуть і в соцмережах і так далі. Тобто зараз взятися за те, щоб побудувати зоопарк, це має бути зоопарк найвищого рівня. Зоопарк місту потрібен і він має бути комунальним, переконаний директор міського підприємства «Парки і сквери» Володимир Лукін. За його словами, новий звіринець цілком можливо розташувати саме тут – на території парку Чекмана. Він зауважує, це якраз та зона відпочинку, до якої звикли містяни. Комунальне підприємство, впевнений керівник, завжди запропонує дешевшу ціну за білети, аніж приватна фірма. До речі, нині вхідний квиток до тутешнього зоокуточку вартує 8 гривень для дорослих і 6 для дітей. А крім цього, зоопарк працюватиме і на наповнення міської скарбниці. Зоопарк потрібен Хмельницькому, тому що це є
дійсно, ну, і для дітей це і розважальне, це і гарно, красиво, щоб діти знайомилися, які звірі є взагалі. От. І я думаю, що для міста це прибуток. Гарні умови у нас в парку, тому що це якби місто відпочинку, сюди всі йдуть мешканці, так і ті, хто до нас приїжджають в гості. За створення зоопарку в місті готовий взятися і Сергій Пальохін. Але він переконаний, звіринець має бути тільки приватним. Як доглядати тварин, чим їх потрібно годувати і від яких хвороб берегти, колишній дресирувальник знає. Каже, має у цій сфері багаторічний практичний досвід. Я готовий дійсно зайнятися питанням, щоб створити у нас в місті повноцінний, скажімо, по можливості повноцінний зоопарк, тому що є деякі види животних, з якими тяжело, одразу так не виходить їх взяти, тому що вони являються на грані вимирання. Ну а так, в принципі, більше видів животних можна спокійно доставати, через, от, я можу через знайомих, через інші зоопарки можна це доставати і робити у нас. Сложності в цьому я не бачу ніякої, тому що, скажімо, я про животними прообщався, от в цирку, так. Тут заключається все в території. Територія, ну, должна быть как минимум 2 гектара земли, чтобы все-таки клетка не клетки, вот как мы сейчас, вот я вынужден так ставить, а чтобы немножко клетки были побольше размерами, и чтобы люди могли со всех сторон подойти и видеть так же самое то животное. Есть некоторые виды животных, которых не надо делать клетки, а можно делать вольеры. То есть вольер должен, соответственно, быть больше размером, там, ну, вот, ну, как минимум 2 гектара земли. За оцінками експертів, для створення зоопарку в місті потрібно знайти не менше 2 гектарів вільної землі. Причому бажано, аби ця ділянка була віддалена від центру. Для зоопарку потрібно, щоб він був повноцінний, красивий зоопарк. Ну, це потрібно місце, це потрібно розширення. Тобто навіть не йде мова навіть про гектар землі. Це як мінімум там, 5, 6, 10 гектарів землі має бути. Ідеальне місце ліс, там, ну, наприклад, я не знаю, там от у нас при виїзді з міста є. Де є сполучення, де можна добратися, щоб люди могли доїхати, добратися. Тобто, чому так багато місця потрібно? Скажімо, наприклад, на хижу тварину, там лев, ведмідь і тому подібні, рись, тигр, має бути мінімум 30 квадратів на одну особу на вигульний майданчик. Тобто, якщо це там сидить 2 тварини, це мінімум має 60 квадратів бути. Якщо це беремо там верблюд, зубер, там до 50 соток має бути вигульного майданчика. Тобто, щоб ці тварини були в належних умовах. А ще Михайло Цавко переконаний, в парку Чекмена має залишитися зоокуточок. Особливо зважаючи на те, що тут вже запланували збудувати нові просторі вольєри, а також провести реконструкцію будиночку для утримання звірини. А от створення повноцінного зоопарку, кажуть захисники тварин, міський бюджет зараз не потягне. Адже от-от в місті має розпочатися будівництво нового притулку для бездомних собак. На мою думку, комунальний зоопарк ми зараз не потягнемо. Ну, це на мою думку, я так вважаю. Тому що потрібно, раніше є в нас зоокуток в парку Чекмана, його треба привести до такого стану, щоб всі відгуки були про нього позитивні. Якщо це буде комунальний зоопарк, то спочатку навести лад потрібно у зоокуточку, щоб показати, що так, місто може утримувати зоопарк, бо це будуть набагато значніші витрати. Бо зоокуточку там декілька тих тварин, грубо кажучи, декілька десятків, це не такі-то там великі затрати. А якщо це буде зоопарк, відповідно, це буде декілька працівників, це буде хороша охорона, відеокамери, і це великі затрати. Якщо місто сьогодні може це потягнути, я думаю, що це не варто. Тим часом Сергій Пальохін порахував, якщо відкрити у Хмельницькому зоопарк, де мешкатимуть до сотні видів тварин, витрати щомісяця не перевищуватимуть 20 тисяч гривень. Никакой сложности не составляет. Я вот, допустим, что по львам договорился с частными предпринимателями, которые вот имеют птицефабрики, бойни. Вот у них беру отходы. То есть это вполне нормальный рацион для хищников, вот, которые питаются мясом. Для остальных животных, которые вот другими продуктами, там, овощами, фруктами, та же самая есть предприниматели, сельскохозяйственники, которые тоже самое, вот я обратился, они готовы и помогают, начали помогать. То есть будет больше животных у меня, они будут больше давать продуктов питания. Единственное, что только составляет вопрос, чтобы было транспортное средство, чем привозить. Вот это у них такое как бы условие, что они не могут сами заниматься этим. То, ну и если зоопарк будет взять сотрудников, то, ну, так как я обращался уже к юристам, экономистам, просчитывали примерно при наличии более 100 видов животных, это не голов, а именно видов, потому что желательно держать каждый вид, чтобы был самка и самец парой, то
там может персонал быть около 6 человек, 7, то в месяц будет затраты уходить где-то около 20 тысяч гривен. Ну, при цене, даже если сделать, как вот некоторые сейчас зоопарки подняли, конечно, цены, но даже если сделать входной билет 20 гривен, он будет давать большую прибыль. Отже, якої форми власності має бути справжній зоопарк, комунальний чи приватний, містяни ще міркують. Але те, що звіринець потрібний, не сумніваються. Чи приватний, чи комунальний, ну, я не можу відповісти на це питання, тому що це, напевно, мають вирішувати наша влада, чи спільна якась думка з волонтерами, чи з людьми. Ну, я не знаю, як відповісти на це запитання. А зоопарк, звичайно, повинен бути, тому що дітям це в радість, вони приходять сюди, вони бачать, як тварини ростуть, розвиваються, тому що цих левенят ми приходили ще коли вони народилися. Зараз ми приходимо, бачимо, які вони вже підросли. Дуже цікаво, звичайно. Я думаю, що можна зробити як приватний заклад, але держава повинна все одно допомагати таким людям, які намагаються в нашому місті створити такі куточки для того, щоб наші діти могли бачити, наприклад, тих самих левенят вживу, а не тільки по телебаченню. Ну і громадськість сама може так само допомогти тими самими пожертвами. Щоб допомогти, я чув, тут люди говорять, що їм немає землі, де розташувати цей заклад. Так що, думаю, мерія може виділити клаптик землі для того, щоб наші діти бачили екзотику. Мріяти, кажуть, не шкідливо. І може, якщо міська влада прислухається до громади, вже за кілька років Хмельницький в Україні знатимуть не стільки через великий речовий ринок, скільки завдяки найкращому сучасному зоопарку.